Скажіть, ви ж хазяйчки ж селянки, так? Да. Народ не держе коров, так? Чи держе все? Мало вже. Мало, не вигодно. А слушайте. Що, залишилися одні пенсіонери? Пенсіонери вже ж не будуть вам держати. І вигоди ж немає вже особливо. Нема ні пастиш, нічого ж. А пенсіонерам пенсія хорошо додавалася цим часом, чи ні? Ні, зовсім мало. Возмущається, а ну скажіть. Да, в перелеті заходила женщина, переработала дояркою все время. Болячим було. Хто не заходить сюди, всі люди так говорять. Особливо Порошенки і прем'єру. Хто вам з Новим годом людей простих не поздравляв, він неприятний. Неприятно на нього смотреть і слушати. Поздравлення його нікому не нужны. Пускай підніметься Юлія Володимирівна і йому передасть. Нікому із людей ці поздравлення не нужны, вони неприятні. Люди нікому не треба, нікому. Землю все підгребають, забирають. Хто у нас в медицині головний? Не було в нас на Україні чоловіка такого, щоб поставити. Не було такого умного врача, що приїхала оттуда. А вони Верховної Ради вносять закони, щоб, наприклад, моя сестра в Москві заболіла онкологією, там все безплатно. У Білорусі все безплатно. Чого у нас, хоча б тим, які вже останні дні доживають, забирають такі гроші? Ну знають, що воно вже все, все одно гроші викачують. Куди ці гроші йдуть? Є ще шоколадні конфети. Помагайте дітям, онкологія у дітей. Треба тисячі, треба дома, треба все продавати, щоб тільки вилечити дитинка. Росія агресор дарма, там безплатно це все. В Білорусі дитяче все безплатно. Чого у нас все дарма? Все за гроші дітей лечить. Це йде спеціальне уніснаження нації, спеціальне уніснаження людей.